Напередодні новорічних свят багато господинь запасаються продуктами, щоб їх стіл був наповнений всякими смаколиками. Купують ялинки і прикраси на зелених красунь. І, звичайно ж, гарне вбрання. Не менш актуальне питання – де відзначити свято? У Білгороді-Дністровській міській раді подбали про те, щоб городянам було цікаво. Як зазначила заступник мера, вже зовсім скоро деякі діти міста побачать новий спектакль «Бременські музиканти», що пройде на сцені Центру культури і дозвілля 27 грудня. На які запрошені діти віком від 16 до 14 років. Ми старалися жодну дитину не обійти, тобто запросити або на концерт, або на якусь виставу. І тому якраз в суботу будуть 450 дітей нашого міста запрошені на виставу, 150 дітей із талановитих та обдарованих, 150 дітей категорії багатодітних та малозабезпечених і 150 дітей, тобто ні одного жодного ми не залишили в стороні, це діти учасників АТО. У передноворічні дні в усіх установах міста проходять святкові ранки. 28 грудня в Центрі дитячої творчості відбудеться свято для малюків з обмеженими можливостями. Та не залишать поза увагою і дітей, які опинилися у скрутному становищі. Крім того, діти, які опинилися в сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, їх 57, вони теж на Новий рік отримають від міського голови подарунки. Також всі мешканці міста зможуть прийти на народні гуляння «Новорічна ніч в Акермані», що відбудуться біля головної ялинки навпроти будівлі виконкому. Хоч Галина Архипенко й залишила у таємниці сценарій заходу, однак пообіцяла, що на ньому буде дуже весело. Хочеться запросити всіх жителів міста, щоб вони відвідали і подивилися самі стали учасниками цієї новорічної ночі, тим більш всі сидять за столом, 12 годин зустріли, чому сидіть під телевізорами, якщо можна прийти до мерії і теж стати учасником такої гарної вистави. І я не хочу розказувати це, там буде дуже багато цікавого. Тобто це така ізюмінка, прийдіть і подивіться, будь ласка. На новорічні ночі заходи не завершуються. Вже 8 січня у Білгород-Дністровському парку миру пройде фестиваль «Різдвяна коляда». На акерманців очікує парад різдвяних зірок, вертепи, колядки та різдвяні пісні. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ.